В Рівному відкрили центр знань із неінфекційних хвороб. Він створений в межах україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Це експертний центр з питань профілактики та контролю неінфекційних захворювань. Це стосується судинно-кардіологічних захворювань, це стосується шлунковий тракт, мабуть, печінка, почки, ну ті речі, які можуть бути хроничними. І основне наше завдання – це виявити хворобу на ранній стадії. Виявлення хвороби на ранній стадії допомагає швидше та легше її вилікувати. А ще це фінансово вигідніше для людей. Перед нами дуже багато різних викликів, як різні шкідливі звички, так і обмеження фізичного навантаження. А найгірше – це період війни, це психосоціальні перенавантаження, які призводять до погіршення загострення усіх хронічних захворювань або розвитку нових інших захворювань, враховуючи порушення режиму сну, порушення режиму харчування, постійні стреси. Найбільше, що викликає смертність на Рівненщині, в Україні та навіть у світі – це серцево-судинні захворювання. Далі – онкологія. Відтак, аби вберегти себе, необхідна профілактика. Є чотири основні правила. Це здорове харчування, це рухливість, це відсутність шкідливих звичок і психічне здоров'я. Завдання центру знань – зменшити смертність в регіоні. Адже в умовах війни та регулярного відключення світла ситуація може дійти до критичного. Ви знаєте, що у нас проблеми з світлом. І наше дороговартісне обладнання, яке МРТ, КТ, яке виявляє інсульти, коли везуть ургентного хворого, воно сьогодні може не працювати. І от сьогодні завдання яке? Забезпечити роботу цього обладнання, навіть з альтернативними видами джерела живлення, для того, щоб той КТ, чи ангіограф, чи МРТ працювало. Тому що привозять хворого, а лікар не знає, як його лікувати. І людина може втратити життя. Рівненський центр знань сприятиме поширенню інформації щодо попередження, лікування та контролю неінфекційних захворювань. Знаходиться він на вулиці 16 липня, 38. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.